2015 рік жовтої собаки. Ну і, звичайно, ранок на тисі би не зміг утілити всі свої бажання, якби ми у свою студію не запросили символ наступного року, а тобто собаку. Ну, подивіться, в першу чергу, яка величезна кількість кубків зараз у нас тут знаходиться в студії, тому що до нас завітала Галина Серга, це кінолог, це працівник собачого питомнику, людина, яка виховувала величезну кількість чемпіонів, і один серед них зараз до нас завітав в студію. Доброго ранку, Галина. Доброго ранку. Як? Мірчик. Мір Унглері Стар. Привіт, Міро. Ого, таке складне ім'я. А чому таке саме обрали? Чи так потрібно для звання, щоб краще? На самом деле, складне ім'я – це все, що удлиняє ім'я, це названня питомника. А основне його ім'я – Міро. І, звісно, воно виникає не случайно. Кожна собака викликає якісь емоції. І тому ця собака миролюбива, добре, і воно ім'я само відповідає за його характер. І насправді ім'я таке досить символічне, адже всі ми хочемо нарешті миру в нашій державі і мирного неба, тому наш сьогоднішній гість має таке символічне подвійне значення. Він і символ нового року, і він приносить мир не тільки в нашу студію, а сподіваємося у домівку кожного глядача, який зараз нас дивиться. Новий рік наступає 2018 рік, рік жовтої собаки. Я би хотів вас запитати, пані Галино, от в цей новий рік, в ці різдвяний час, чи варто робити такий крок, як дарувати собаку в якості новорічного або різдвяного подарунку? Ну, звісно, приобретення собаки – це серйозний шаг. На самом деле, прежде чем заводить собаку, нужно очень взвешенно к этому относиться. Собака – это не игрушка, и заводить ее надо целенаправленно. Когда очень-очень хочется, потому что это все-таки живое существо, за ним надо ухаживать, его надо любить прежде всего, кормить, гулять с ним. Это не игрушка, поэтому просто подарок это может привести к таким не очень хорошим последствиям. Иногда бывает, сами знаете, люди собаку получают в подарок, а потом не знают, что с ней делать. В итоге многие собаки оказываются на улице. Ну, це проблема нашого общества. А насправді, от дійсно, якщо є така проблема, ну, подарували вам вже собаку, і за тих чи інших умов ти не можеш її залишити вдома, але і віддати її тобі нікому. Тому треба брати на себе таку відповідальність. Це просто виважений крок, відповідальний крок, від який треба обдумати багато років. Мені вже, слава Богу, 28, я завжди хочу, щоб була собака, але в мене її ще до сих пір немає, тому що я не ризикую. Ти ще не дозрів до цього кроку. Так, і от розкажіть про вашу роботу, пані Галина, розкажіть про те, чим ви займаєтеся, кого ви виховуєте, чому саме німецькі овчарки. І чому так ви для себе обрали саме таке заняття? На самом деле, это не основной род моего занятия, это моя любовь, я бы так сказала. И без этого я поняла, что просто не могу. Случилось это 15 лет назад, и как раз, как ни парадоксально это звучит, потому что мне подарили немецкую овчарку, хотя я была к этому не готова на самом деле. Случилось это в 2001 году, в конце 2001 года. Очень хороший человек, которого сейчас уже нет на свете, подарил мне немецкую овчарку. Я не понимала, конечно, еще всей ответственности и всего, что со мной в этой жизни произойдет. Не могу сказать, что я прям сразу же полюбила ее, и эта собака прям была желанной. Нет, но настолько была собака умная, преданная, просто она завладела моим сердцем, она заставила полюбить себя. Таких мало. И прожила она в моем доме 15,5 лет, умерла в любви, в радости, в своем теплом доме, в моих руках, можно сказать. Тогда, в тот момент, когда она появилась, мне, я еще не ожидала, что это будет просто переворот моей жизни. Это кусок, часть моей жизни. Один из самых приятных моменти, які я пережила, це зв'язане з цими собаками. Тобто до цього, до 2001 року, у вас не було собаки?
Знаете, в моей семье всегда были собаки. Родители мои очень добрые, мудрые люди. Они позволяли мне там притащить домой собаку, там когда-то мне подарили щенка. Но в итоге это оказались собаки родителей. Родители с ними носились, гуляли и так далее, пока я была ребенком. Но первая моя собака, на которую я действительно... Я за неї несла відповідальність. Вона з'явилася в 2001 році. Чим особливий ваш теперішній улюбленець? Чим ось він особливий і від інших собак відрізняється? Ну, крім того, що це ваша улюблена собачка. Ну, не можна так сказати, що вона моя улюблена, тому що взагалі в мене їх не одна. Я маю багато собак. Але все одно є ж фаворити. Звичайно, фаворити є. Ну, конкретно этот пес на сегодняшний день, да, он один из моих любимых. Я его не то чтобы люблю, обожаю. Мы с ним уже прошли очень много этапов, так сказать, в соревнованиях и достигли больших высот. На сегодняшний день... Хоть это и молодая собака, ему даже 2 лет нету, но он уже 4 раза ставал лучшим представителем породы. Это довольно-таки высокие заслуги для такой молодой собаки. От розкажіть про всі ці кубки, якраз які у нас за Поза ефіром ви мені сказали, що це тільки свіжі. Це тільки свіженькі, тільки так я ухватила. То, що це цього року. Це те, що в цьому році ми так по верхам нахватали, на самом деле. Не на всіх навіть виставках дають кубки. Не завжди буває можливість у спонсорів принести какие-то хорошие награды. Вот даже за лучшего представителя породы дают вот всего такую вот розеточку. Хотя я считаю, что это довольно-таки мало. Це, да. Це звалявся? Да, best of breed. Але у міру тут є і посерйозніше нагороди. Тоже ну, принаймні, виглядає тоже. Вона так дуже нарядно. Я би навіть взяла поносити. Так, да, це ручна робота. Можна? Дозволиш мені трошечки? Я фото міняти не буду. Залишу там тебе на світлині. А яка найбільша нагорода у вас серед ваших, ну, у ваших улюбленців і у вас? Серед усіх кубків. Самая большая награда – это их любовь. Это то, что ни на какой выставке, никакой эксперт, ничто этого не заменит и не даст. Только то, что ты получаешь каждый день. То, что возвращается тебе любовью. Пані это Галина, самая большая награда. У нас дзвіночок в студию, тому зараз слухаємо. Доброго ранку, говоріть. Да, вітаю, шановні ведучі, вітаю ваших гостей. Власне, мене цікавить, оскільки дійсно ви, надіюсь, дбаєте не тільки про дійсно собак породистих, але й які потребують догляду, які кинуті своїми господарями. От, власне, що ви можете сказати, власне, про святкування Нового року? По-перше, вам більше подобається і ви признаєте свято з 31 на 1 чи з 13 на 14 січня? Ну і ще мене цікавить на закінчення, як ви вважаєте, от деякі вважають, якщо логічно мислити, то краще святкувати рік, який минає, тому що ми знаємо, чого він більше нам приніс, більше добрих новин і позитивного чи негативного, а святкувати новий прийдешній рік – це все рівно, що святкувати кота в мішку, тобто ми достеменно не знаємо, що конкретно нас особисто чекає кожного. Прошу, ваша відповідь. Дякуємо за ваше питання. Отже, що логічніше святкувати? Рік, що минув, чи рік, на який ми очікуємо? Рік, до речі, не кота в мішку, а жовтої собаки. Ну, я думаю, що треба шукати положительні сторони в кожному році. Тому обов'язково треба поблагодарити минулий рік, провести його, тому що багато хорошого случилось в минулому році. Ну и, естественно, попросить Бога о том, чтобы и в следующем году не хуже было. А так как мы стараемся, работаем и делаем все для того, чтобы было хорошо. И, конечно, новых достижений хотим, хотим развиваться. Поэтому встречать Новый год, ну, конечно, нужно с удовольствием.
Давайте трошки ще повернемося до теми виховання собак. Взагалі, от як налагодити цю таку дружбу, любов, я навіть не знаю, як це назвати, ось таку плідну співпрацю. Як налагодити своїм улюбленцем і взагалі, як з його поведінки розуміти, що дійсно він вважає вас своїм господарем і виділяє вас поміж усіх, ну, інших, хто ще живе з вами в домі. Як вам це вдається, як ви це реалізовуєте? Ну, самий головний критерій в відносині з собакою, звісно, це ж любов. Естественно, в семье есть и другие члены, да, конечно же, и дети. И очень важно, чтобы дети росли и видели, как родители общаются с животными. Да. И, конечно, это ответственность не детей, а родителей, но очень важно, это воспитательный момент, потому что дети видят отношения, видят доброту, видят заботу и сами вырастают добрыми и хорошими людьми. Я считаю, что это необходимо. Собаки приносят в нашу жизнь и в жизнь наших семей доброту. И, естественно, важно, чтобы дети это видели. Дякуємо вам дуже гарно, що ви до нас завітали з вашим Зміро, так, привели до нас сьогодні в студію символ наступного року. Ми сподіваємося, що його прихід знаменує для нас тільки усе хороше, що принесе нам Новий рік. Вам також бажаємо нових перемог, нових висот і, звичайно, щоб ваші улюбленці вас тільки тішили і навзаєм дарували вам ту любов і всю ту подяку віддавали вам назад усі ті сили, які ви вкладаєте в них. Дякую, пані Галино. Ми нагадаємо, що у нас у студії була Галина Серга, кінолог і просто людина, яка дуже-дуже любить своїх улюбленців. Бажаємо, щоб ви також про своїх не забували, особливо в різдвяні і новорічні свята. Знайте, що буде дуже багато салютів, так, собаки дуже лякаються цієї справи. Тож вважайте на своїх улюбленців, щоб вони нікуди від вас не повтікали. Ну, а ми продовжуємо наш ранково-святковий ефір. Звісно, це ще не все, що ми для вас приготували, отож ні в якому разі не перемикайте канал.